Протестувати учасники АТО почали ще 20 червня. Спочатку зібрались під стінами обласного Держгеокадастру, куди більш ніж місяць тому подали заяви на землю. Я приходжу тиждень чи 10 днів назад, оказується реєстрація нашого пакета документів 23 число. На запитання, чому ви 10-го ми здали, 10-го ви прийняли, а в роботу ви дали 23-м. У нас не вистачає спеціалістів. І ми почали їм посещення. Раз в 3-4 дня я тут з нашим юристом. Все нормально. Позавчора приходить письмо по почті. У зв'язку з виставленням вашої землі на електронні торги вам відмовлено. Виявляється, раніше цю землю, а це майже 200 гектарів довкола села Кадиївці Кам'янець-Подільського району, обробляв орендар, який відмовився продовжувати договір оренди, так би мовити, на користь бійців. Натомість в Держгеокадастрі пояснили, заяви на земельні ділянки від учасників АТО дійсно приймали, але вже за тиждень до них почали надходити заяви на цю ж землю вже від жителів села. Тоді чиновники вирішили, мовляв, ні вашим, ні нашим, та виставили чорноземи на торги. Нині обурені учасники АТО вирішили протестувати вже під обласним будинком рад. Кажуть, аби не заважати людям, котрі живуть в будинках поблизу управління Держгеокадастру, і аби про їхній протест дізналось якомога більше людей. Наші конституційні права порушені. От. І ми прийшли сюди, відповідно, щоб почула влада. Ми цю землю захищали, да? От, і зараз маємо повне право, да, на цих 2 гектара. От, то може якось в людей цих паї там дає, от, то може ми щось трошки заробили. Входять і ЗСУшники, і добровольці, входять навіть, є там 13 цих афганців. А ще, окрім вирішення земельної проблеми, протестувальники висунули ряд інших вимог. Провести службову перевірку по виконуючому обов'язки Держгеокадастру у Хмельницькій області. Під час перевірки зняти його з посади. Висловили пропозицію зразу скликати позачергову сесію обласну, там же зразу створити комісію, в яку би ходили там депутати від громадськості, люди там, від УБДшників. І вирішити питання по створенню банку землі, от іменно для тих ще атошників, які зараз воюють. У владних кабінетах кажуть, нині із виділенням земель не все так просто, й посилається на нову постанову Кабміну. У суботі введена в дію постанова Кабінету міністрів щодо, скажімо так, виділення земель під ОСГ. Значить, хоча сьогодні, скажімо так, учасники АТО мають переважне право на отримання цих земельних ділянок. Але ця постанова обмежує і те переважне право. Стосовно ж вимоги про службове розслідування в обласному управлінні Держгеокадастру, кажуть, це виключно повноваження керівного органу, тобто Держгеокадастру України. Проте обіцяють цю земельну суперечку вирішити вже за кілька днів. 2-3 дні ми співставимо факти, знову ж таки вийдемо до людей. Якщо сьогодні Держгеокадастр не прав, значить порушені конституційні права, ну от яка схема повинна бути розгляду? Є суд, так же ж? Є вищестоящий орган Держгеокадастру, де можна обжалувати його рішення. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.